Цю земельну ділянку, обгороджену нині балками, вже понад 15 років орендують у міста. Незабаром тут може з'явитися новий торговий центр. Мешканці прилеглих будинків виступили проти такого сусідства. Ми проти будівництва цього, що будуть тут строїти, так як в зв'язку з тим, що у нас близько дитячий навчальний заклад, номер 55, туди ходять мої діти, у нас тут парк. Для чого оце тут строїти? То віддайте цю територію, так як колись вона належала нашому садочку. Навчальному закладу 30 років. Зараз вони почнуть тут будувати, заклад може рухнути. Пострадають дуже багато дітей наших. Нам тут на Мельника тільки нову дорогу зробили. Зараз будуть їздити по тій новій дорозі. Все, буде капець тій дорозі. Для чого її тоді робили? Для чого виділялися гроші? Нам писали, що виділили 2 мільйони гривень. То це що, їх виділяли для того, щоб потім могло тут будівництво робитися? Оглянули цю ділянку члени комісії з вивчення хаотичної забудови міста. Представник замовника робіт каже, вони працюють у правовому полі. У 2014 році було поновлено договір оренди земельної ділянки, і вже на даному етапі близько мільйона гривень було сплачено оренди в міський бюджет. На даному етапі так склалося, що саме в цьому році ми знайшли підрядника, який буде готовий зайнятися даним будівництвом, тому так склалося. Так як договір діє до 2023 року, в принципі, то часу у нас ще вистачає. Наступним комісія оглянула ділянку на вулиці Курчатова, 6А. Мешканці сусідніх будинків виступили проти сусідства з торговим комплексом. Ходила така думка, що це приватна територія. Але з осені минулого року розпочались незрозумілі рухи, і ми зрозуміли, що буде відбуватися будівництво. Будівництво жилого комплексу, як мені сказав робітник, ми тут будуємо житловий будинок на 5 поверхів і 60 квартир. Безумовно, мене це вразило. Як я можу підтримувати, коли під вікнами буде розташовуватись дуже високий будинок? Відстань просто критично недостатня. Я зобов'язаний будувати, це моя робота. І шукати ділянки, забудовувати і доводити все до логічного завершення. Окрім цього, цільове призначення земельної ділянки не відповідає виданим містобудівним умовам та обмеженням. Мешканці прилеглих будинків оголосили безстрокову акцію протесту. Є рішення депутатів, тобто це сесійне рішення, а містобудівні умови обмеження – це рішення виконавчого органу Рівненської міської ради. Наразі чітко видно, що ці два рішення суперечать один одному. Що вирішили за підсумками комісії, говорить її голова Віктор Шакерзян. Це у нас була ще одна виїзна комісія. Ми сьогодні заїжджали і на вулицю Мельника, і приїхали на вулицю Курчатова, яка постійно кожного разу йдуть звернення для того, щоб нам зупинити цю забудову. Відповідно, коли ми виїхали на об'єкт, побачили, що тут нещодавно відбувався там певний якийсь рух стосовно там викупання котловану. Забудовник нам пообіцяв призупинити будь-які дії стосовно забудови, поки ми вияснимо всі документи. Усі забудови в місті повинні бути законними, додає голова комісії Віктор Шакерзян. Остаточні рішення з відвіданих сьогодні об'єктів комісія прийме на наступному її засіданні. А до того займеться вивченням усіх документів для прийняття правового рішення. Наталія Валяник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.